З дівчинкою все добре, вона була під наглядом лікарів. Віолету Мужичук, яка провела декілька діб сама у лісі, виписали з лікарні. Дворічна дівчинка пообіцяла більше не ходити до лісу. Про це повідомили в прес службі поліції Харківської області. Після того, як дівчинку шукали на протязі чотирьох діб та знайшли в лісі, її одразу відправили до медичного закладу. Сьогодні медики дозволили мамі забрати Віолету додому. З малечою все добре, вона знову посміхається. Мама дівчинки зателефонувала поліцейським, які всі ті страшні дні знаходилися поруч і організовували пошуки дитини. Заступник начальника головного управління Національної поліції в Харківській області В'ячеслав Давиденко і начальник управління карного розшуку Роман Іващенко і сьогодні не можуть спокійно згадувати час, коли цілодобово шукали дворічну дитину. Тож повідомлення мами про те, що Віолета сьогодні поїде додому, не залишилося без уваги, розповіли в поліції області. Дитина чотири доби провела в лісі сама фото Фейсбук Поліція Харківщини. Там також додали, що з дівчинкою все добре, лікарі надали всю необхідну допомогу. Віолета знову посміхається і навіть погодилася на фото. Поліцейські дотепер вважають дивом спасіння дитини і вкотре дякують всім, хто брав участь у пошуку дівчинки. Нагадаємо, що радник Офісу президента Михайло Подоляк звернувся до іноземних журналістів, які фіксують дітей у РФ.